40 шахістів зі всієї області зібралися сьогодні у Хмельницькому шаховому клубі. Саме тут розпочався триденний турнір, присвячений Дню Конституції. Два дні спортсмени змагатимуться у швидких шахах, а у неділю, 1 липня, відбудеться турнір за системою блискавичних шахів. Що таке швидкі шахи? Це шахи, в яких кожному партнеру дається на обдумування менше години. Там може бути 15, 20, 45, навіть на менше години. Оце швидкі шахи. А 1 липня в нас буде тут ще бліц, блискавичні шахи. Там дається не більше 10 хвилин кожному супернику. У цьому різниця. Найстаршому учаснику змагання цьогоріч виповнився 81 рік. Іван Романов не пропустив жодного турніру, починаючи від 60-х років минулого століття. Я отримую задоволення від того, що я доказую, що це є кредо. Якщо я не помилюся, мене ніхто не може виграти. І я зараз на старість граю краще, ніж грав в молодості. Наймолодшому шахісту, що бере участь у турнірі, 10 років. Це хмельничанин Антон Горлевський. Шахи – це гра, в якій є багато різних комбінацій і бувають дуже красиві партії. Шахи грати спочатку кажеться, що це тяжко, але потім, коли вже навчився, це легко. В школі займається більше 160 дітей. Ті діти, які я вже свого опиту знаю, які займались в шахах, в них дуже хорошо йде математика, всі технічні науки. І вони всі поступають. Я не знаю ні одного, хто не поступив з цих дітей. 35 років віддав науці Станіслав Руденко. Працював в університеті на кафедрі філософії. Усі свої шахові партії знає на пам'ять, бо з дитинства сліпий. Бачити це ще не все. Головне – розуміти гру. У мене в голові вся позиція, вся дошка. От, і міняється ход. Робиться, міняється позиція, в мене все в голові, воно стається. І після закінчення партії я пам'ятаю всю партію від першого до останнього ходу. Шахи дисциплінують, тобто це, скажімо так, зарядка для мозку. Ну, тобто постійно, якщо займатися шахматами, це допомагає в житті. Легше приймати рішення будь-які, краще можна прорахувати там на декілька ходів вперед якісь ситуації. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.